Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. У 2018 році централізована подача гарячої води миколаївцям припинилась. Тому частину обладнання облтеплоенерго здадуть на металобрухт. Ми це все розпишемо, щоб ні у кого не виникало дурних, безглуздих запитань. Є ціна на металолом, яка зрозуміла, є торгово-промислова палата, яка дає довідки, є ринок. Так, тобто все це буде прозоро, чітко прописано. Всі акти, які є на списанні, ми можемо всім дати подивитися. Я хочу перетворити ось цей мотлух, щоб воно почало приносити користь підприємству. Смугу перешкод морського піхотинця подолали учасники всеукраїнського потягу єднання «Труханівська Січ». Враження неймовірне, серйозно. Дуже цікаво було хоч маленьку частинку пережити того, що переживає в своїх тренуваннях морська піхота, да, під час клятви. Реально сильні хлопці і є на кого покластися. Про ці та інші події більш докладно. Одеський обласний апеляційний суд закрив апеляційне провадження у справі про визнання недійсним рішення сесії Миколаївської міської ради від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Сінкевича. Висновок одеської Феміди може бути оскаржений протягом 30 днів у Верховному суді України. Мотивувальну частину рішення судді не оголосили. Нагадаємо, що раніше адвокати Сінкевича вже подавали клопотання про визнання неналежним позов апелянтів депутатів Сергія Сакова та Ростислава Філєвського. І закриття на цій підставі справи. Однак тоді суд відмовив стороні захисту. Вчора о 21-й годині у селищі міського типу Березнегувато вбило струмом місцевого жителя, 15-річного юнака. Він переліз через двометровий паркан електричної підстанції, аби продемонструвати своїм друзям, як діє електромагнітне поле. Вони пустували поруч, він переліз через паркан, показував своїм друзям про те, як піднімається дибки волосся, коли він підходить у електромагнітне поле. Але вже за мить стало не смішно ані йому, ані його друзям, тому що хлопчика вдарило струмом напругою у 35 тисяч вольт. Він загинув на місці події, після чого його друзі побігли додому, аби батькам розповісти про те, що сталося. Вже батьки викликали поліцейських і медичну допомогу. Наразі, як того передбачає у подібних випадках процедура, порушено кримінальне провадження за частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Ведеться слідство, але правоохоронці наголошують та звертаються до батьків з тим, щоб пояснювали дітям засоби безпеки і як себе поводити, і що може загрожувати їхньому життю і здоров'ю, тим паче зараз у період канікул, щоб звертали увагу і на підлітків, і намагалися протидіяти таким пустощам, які загрожують їхньому життю. У Миколаєві суд заарештував на 2 місяці без права внесення застави 32-річного військовослужбовця, який підозрюється у вбивстві. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 23 вересня. Чоловіка підозрюють у вбивстві своєї 31-річної співмешканки, яку мати знайшла мертвою у ванній кімнаті 25 липня. Також суд заарештував без права внесення застави до 22 вересня місцевого жителя, який ножем поранив 2 хлопців на вулиці Соборній. Прокурор у судовому засіданні клопотання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підтримав. Він вказав на ризик можливості підозрюваного ховатися від слідства. Нагадаємо, 24 липня у Миколаєві у центрі міста сталася бійка із застосуванням холодної зброї. До лікарні швидкої медичної допомоги привезли 2 18-річних хлопців з ножовими пораненнями. У одного виявили ушкодження легенів, у іншого – серця. Зараз хлопці залишаються у лікарні. Лише у 6 з 54 місцевих громад та містах обласного значення Миколаївської та Херсонської областей виконують вимоги щодо прозорості та підзвітності місцевих бюджетів. Про це на засіданні прес-клубу у кризовому медіа-центрі повідомили громадські аудитори. Ми побачили
по итогам. Що ми побачили у підсумку? Ось у минулому році у нас був первісний аудит 4 наших улюблених громад, а в червні 2018 року ми провели вторинний аудит. Але який саме аудит? Ми дивилися знову стратегію, статути, наскільки процедурно в демократії участі формувався план соцекономрозвитку. Серед громад, де бюджет доступний для обговорення кожним її членом – Баштанська ОТГ. За кількістю населених пунктів вона найбільша – 26. Зараз керівництво громади інвестиції спрямовує на розвиток периферійних населених пунктів. Що стосується бюджету, багато ставить питання, от наскільки збільшився бюджет. Я таке питання не ставлю, бо стоїть питання вторе, а наскільки збільшився витрат. І тому сьогодні всі розумні люди розуміють, що об'єднання громад – це не просто дати вам ресурс і так далі. Крім ресурсу, дається повноваження і часто без ресурсу фінансового, і це створює деякі проблеми. Але питання об'єднання треба чи ні, однозначно треба. Серед громад, які дослухались порад після проведення першого аудиту Воскресенська ОТГ, до її складу входить 4 населених пункти. Цьогоріч кошти розподілили таким чином. У минулому році укріплювали саме Воскресенськ. Питома вага всіх інвестиційних коштів інфраструктури була вкладена начебто в центр. В нинішньому році було розподілено. Пересадівка – це перше місце, це Калинівка і Горохівка. Припустимо, Горохівка – у нас капітальний ремонт автодороги. В Калинівці і Пересадівці – це вуличне освітлення. Чому обрали вуличне освітлення, ми не обирали. Це у нас процедура. Депутат – хто такий депутат? Це представник народу в органах самоврядування. Депутати зі своїми виборцями. Процедуру залучення мешканців до обрання тих чи інших проєктів і використали Воскресенські ОТГ, взявши на озброєння досвід тих же баштанців. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Труби, насоси, баки та інше обладнання для централізованої подачі гарячої води населенню здадуть на металобрухт. Про це у ході прес-туру журналістам розповіли представники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Записываем сейчас теплотрассы горячего водоснабжения и сдаем их на металлолом в связи с тем, что они уже пришли в негодность, но и они сейчас, на сегодняшний день, уже, как говорится, только портят внешний вид города и дворов. Централізована подача гарячої води миколаївцям припинилась у 2008 році. Відтоді частина обладнання «Облтеплоенерго» не працює. Керівництвом комунального підприємства прийнято рішення здати його на металобрухт. Теплоізоляцію вже зняли. Тут ізоляції практично не було. Вона частинами висіла і при проривах вітру здувала. І тут люди дихали ось цією всією скловатою. Тому демонтовано, складено те, що можна зберегти. Використовувати установлені труби за призначенням неможливо. З 2008 року ці труби знаходяться в порожньому стані, не містять води, не законсервовані, нічого. Звичайно, вони прийшли в непридатність. Але навіть за умов експлуатації зараз нормативні документи говорять про те, що застосовувати трубопроводи дозволено за умови подальшої експлуатації не менше 30 років. Природно цим ніяким технічним нормам і параметрам ці труби не можуть бути витримані, навіть застосувавши їх або на опалення, або на гарячу воду, або на холодну воду. Відправити на металобрухт планують 30 кілометрів труб, що коштуватиме близько 6 мільйонів гривень. Директор комунального підприємства каже, весь процес буде відкритим. Ми це все розпишемо, щоб ні у кого не виникало дурних, безглуздих запитань. Є ціна на металолом, яка зрозуміла, є торгово-промислова палата, яка дає довідки, є ринок. Так, тобто все це буде прозоро, чітко прописано. Всі акти, які є на списанні, ми можемо всім дати подивитися. Я хочу перетворити ось цей мотлух, щоб воно почало приносити користь підприємству. Труби планують прибрати протягом 3 тижнів, а все обладнання – до нового року. У занедбаному стані знаходиться і автопарк підприємства. 15-18 років не експлуатується. Встановлювати його цілесообразності сенсу немає, тому що потрібно дуже великі гроші вкладати, щоб його зробити. И объемов эксплуатации и работы под этот транспорт тоже нет. Поэтому смысл его списать и приобрести что-то более современное, более економічне в розході топлива і все остальное. Кошти, які отримають за списане обладнання, підуть на погашення боргу по заробітній платі працівникам підприємства та на податки. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на півострові Аляуди учасники всеукраїнського потягу єднання «Труханівська Січ» долали смугу перешкод морського піхотинця.
Такий захід організували вперше. Учасників потягу єднання прибуло до Миколаєва 52. Це хлопці та дівчата різного віку та з різних міст України. Загалом його учасники мають проїхати 15 містами України. Миколаїв передостанній. Цей потяг у нас, він, здається, найдовший за всю історію. Це 13-й потяг, потяг визвольних змагань. Розбили табір на півострові, територія якого використовується зараз підрозділом для місця постійної дислокації. Молоді надали можливість під наглядом досвідчених інструкторів на собі відчути складнощі, з якими зустрічаються морпіхи, коли здобувають право носити берет кольору морської хвилі. До учасників потягу єднання приєдналися і миколаївські вихованці військово-патріотичних гуртків. Перше завдання – десантування човна. На кожному борту буде по 5 людей. Вони сядуть по-бойовому і прослідують до самої зони висадки. В зоні висадки підійдуть дві лодки, і вони будуть, розповіли їм, як висаджується морська піхота, і вони будуть висаджуватися, займати там оборону. Супроводжують учасників бійці 1-го окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Після десантування на воду відбувся контакт з умовним противником. На даному часті відпрацьовувався контакт з противником. На даній ділянці відпрацьовується контакт із противником і підйом по канату на височину. Після відпрацювання контакту група перегрупується, спускається вниз, займає оборону і продовжує свій рух. Через дорогу ползаємо через дорогу. Швидше! Переміщуючись до місця призначення, група потрапила під обстріл снайпера. Долання смуги перешкод супроводжується психологічним тиском. Це найважливіша складова випробувань, пояснюють морські піхотинці. Переміщення відбувається усіма можливими способами, окрім пішої ходьби. На одній з локацій відбулося ознайомлення зі зброєю. Далі. Витягнули шомпол. Не крути, шомпол знімай. І ось демоверсію смуги морського піхотинця подавали. Враження неймовірні, серйозно. Дуже цікаво було хоч маленьку частинку пережити того, що переживає в своїх тренуваннях морська піхота да, під час клятви. Реально сильні хлопці і є на кого покластися. Дуже було цікаво. Найцікавіше було йти в смугу препятствий. Це було на тій стороні. Найважкіше було піднімати колеса нагору. А найлегше було їхати на катері. Запам'яталося все від того, як ми починали бігти, і до того, коли в нас обличчям окнули в воду під час відтискань, потім присідання з балкою, потім як ми повзли по землі, шашки. Все запам'яталося і довго не забудеться. Найскладніше, звичайно, долались психологічні полози, тому що якщо добра людина підготовлена фізично, а тут, в принципі, діти такі, видно, що займаються фізичною підготовкою, але найскладніше – це психологічна полоса, тобі ж заставити себе, знайти в собі внутрішні сили, добігти до кінця. Всього у подоланні смуги морського піхотинця взяли участь 4 групи по 10 осіб. Тепер учасники потягу єднання відправляться на локацію на острів Джерелгач, який знаходиться на Херсонщині. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.